будемо святкувати День хом'яків. Ну, в кого з нас не тікав хом'як з клітки? У тебе не тікав? Якщо тебе хвилюється, то у мене не тікав, ну, можливо, не тікав, але взагалі був хом'як? Ні, ніколи. Не було. Ну, у тебе все попереду. Заведи собі, хоча в тебе кіт. Ти їдеш кудись, де є просто вулик, так. Береш палку і б'єш по тому вулику. Бджоли вилітають, прикмета збувається і все нормально. Ось вам цей релакс. Вперед-назад, вперед-назад. Ось так і гойдаємось. Ну, окрім того, що перед-назад, перед-назад. Мужика на плечі і пішла. Щобудня о 9-й. Ранкове шоу «Правда тут лайв».